Кіберфахівці Служби безпеки України заблокували телеграм-канали, які перешкоджали мобілізації українських громадян призовного віку. Серед них і на території Черкащини. Інтернет-ресурси повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на території нашого регіону. Насамперед, вони надавали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Для збору відомостей про локації вони використовували власну мережу інформаторів серед місцевих жителів. Через постійне оновлення інформації деструктивні канали швидко нарощували власну аудиторію, яка перевищила 400 тисяч підписників. Після цього адміністратори вирішили зробити на цьому бізнес і запропонували свої платформи для розміщення комерційної реклами. У ході слідчо-оперативних дій співробітники встановили особи всіх організаторів злочинної діяльності. Серед них двоє власників SMM-компанії, яка займається просуванням інтернет-ресурсів з використанням так званих ботоферм. Наразі заблоковано 7 телеграм-каналів, які активно діяли на території Черкас, Сміли та Умані. Встановлено їх адміністраторів. Планується повідомлення їм про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютери та мобільні телефони із доказами протиправних дій, банківські картки, на які зловмисникам надходили гроші за розміщення реклами. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Спецоперацію проводили за процесуального керівництва органів прокуратури в Івано-Франківській, Черкаській, Вінницькій та Чернівецькій областях.